У Дніпрі чоловік з дробовиком прогулювався поряд з однією зі шкіл. Сталося це в Самарському районі. Побачили чоловіка діти, які повідомили про інцидент директору закладу. Керівництво школи моментально викликало правоохоронців. І вже ввечері в соцмережі TikTok учні та батьки побачили пост. 136-та школа, сьогодні ваш останній день. Подробиці в Олександра Тущенко. Діти побачили підозрілого чоловіка, який прогулювався територією школи. У його руках зброя. Він просто проходив повз школи. Дітям здалося, що в нього в руках є зброя. Тому, звичайно, що ми одразу ж зреагували на таке повідомлення і викликали національну поліцію. Правоохоронці приїхали, та чоловіка поруч із школою вже не було. А ввечері того ж дня занепокоєні батьки почали присилати директору закладу скріншоти з тіктоку. 136-та школа. Сьогодні ваш останній день. Хочу засмутити, але буде круто. Будуть ходити мерці. Сьогодні приїжджала поліція. Перша – Алмазова. Друга буде учениця із паралелі між першим А чи другим Г. Одним з перших цей текст побачив син Сергія, який вчиться в 8 класі 136-ї школи. Хлопець показав сторінку TikTok матері, а та вже і чоловіку. Переживали, що тут син вчиться, ребенок молодший в першому класі. Може, хтось пошутив, знаєте, як у нас обычно це відбувається. Молодь зараз багато доступного в інтернеті, все пишуть, що хочуть, то роблять. І вже наступного ранку в школі працювала слідчо-оперативна група. Вони розпитали дітей і вчителів, а дирекція школи подала заяву до Дніпровського районного управління поліції. За фактом погроз соціальній мережі учням однієї з шкіл міста Дніпро відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 129 Кримінального кодексу України, а саме погроза вбивством. Наразі триває слідство, вказане питання знаходиться на контролі ювенальної превенції. Санкція даної статті передбачає покарання від арешту до обмеження волі на строк до 2 років. Зараз в школі підвищили заходи безпеки, дітям розповідають про те, як поводитися в соціальних мережах, а ще екіпажі Нацполіції час від часу патрулюють територію навколо школи. Та й раніше до школи просто так було не потрапити. Тут стоять турнікети, а двері зачиняють після початку занять. Здравствуйте, а мені там, я зараз з Ярославом Юрійовичем буду зустрічатися з ним, а 8 клас сина забрати на автобусі. Зараз сторінка в TikTok, з якої надходили погрози, заблокована. Кому вона належала, має встановити поліція. В учнів та їхніх батьків своя версія. Це був жарт і, скоріш за все, за цим стоять самі діти. Олександр Тущенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».